Сьогодні ми поспілкуємося з Вікторією Демешко. Під час повномасштабної війни дівчина дізналась, що хвора на рак. Про свою боротьбу та мотивацію вона вирішила поділитись з нами. Віко, привіт! Привіт! Розкажи про те, як ти дізналась про хворобу і коли це сталося. Про своє захворювання я дізналась в серпні. Дізналась як самостійно, я просто знайшла в себе таке утворення щільне. Мені воно не сподобалось, і я вирішила піти спочатку на УЗД молочних залоз. На УЗД мені цей діагноз ще не поставили. Мені вже призначили більш серйозний, це терпан біопсію. Ну і коли прийшло гістологічне дослідження, там виявили, що це рак. І лімфовузол, він уже теж уражений, це метастаз. Я до останнього не думала, що це може бути рак. Тому що я кожен рік проходжу такий стандартний для себе медогляд, і там все було нормально. Були сльози, звичайно. В цей день було багато сліз. Потрібно якось розповісти своїм рідним, воно теж шокує їх. Добре, що шанс на лікування був. Якщо так потягатися з тим раком, то можна ще пожити щасливе своє життя. А те, що в країні йшла паралельна війна, як це ще сприяло на твою хворобу? Це сприяє. У мене з одним препаратом були проблеми, тому що в клініці, де я лікуюсь, він по НСЗУ, була одна доза безкоштовна, я його зробила, а далі його взагалі не було в Україні. І його потрібно було мені знайти. І за того, що війна, його було важко завозити, якось його завозили, видно, малими партіями. Потрібно тобі лікуватись, а тебе немає ще чим. А як сприйняли інформацію про хворобу батьки? Важко. Твоя одна дитина захворіла. Їм було складно це прийняти. Як ви? Ви одразу почали шукати? Виховує тільки мама. Да. Нічого, вона зараз тримається. Вона завжди мене підтримує. Вона кожну хіміотерапію, вона чекала мене на першому поверсі. Хіміотерапія перша була у вересні, ти говориш. Як це було? Як наважилися? Адже я знаю, що не всі йдуть на хіміотерапію. Мені пояснили, що від хімії там в мене буде те, що там випаде волосся через стільки, то там брови, вії також можуть випасти, там, але не всі. Всі побічні дії, які там можуть бути, мене лікарі попередили. Я з ними завжди була на зв'язку, якщо що, я могла до них звернутись. Перша хімія обійшлась, це ж один препарат мені був безкоштовно, інший 5000, і таргетна терапія – це 52500 коштує одне введення. Як наважилась підстригти своє довге волосся? Я бачила, що ти в своєму інстаграмі про це розповідала з позитивною нотою і показувала цей процес. Ти сама собі правильно стригла волосся? Я бачила, ти собі зробила хвостики. Розкажи, я бачила, ти там була на позитивній ноті. Мені було важко дивитися, як це волосся випадає, бо воно починає, коли лізти, воно лізе пучками. Це волосся, де тільки можна, воно буде лежати. Я думала, як моє вже після лікування почне відростати, воно ж росте довго, можна наростити. А навіщо купувати волосся? Воно коштує від $200, якщо можна зрізати своє і наростити своє волосся. Я думала так, двох зайців одразу. І вирішила, мені дівчина розповіла, якщо зберігти волосся, що його потрібно ось так зав'язати в хвостики. Я попросила маму, щоб вона мені допомогла, бо самій важко. Вона мені не зав'язувала цих хвостиків і потихеньку почала мені його відрізати. Розкажи, як прийняла ось такий свій новий образ? Чи довго звикала до себе? Дивіться, я спочатку його обрізала з хвостиками, вони в мене були ще короткі. Поплакала там ці 10 хвилин. Познайомилась з собою в дзеркалі. І виявилося, що не все так погано, бо я так і вважаю себе гарно, як і вважала себе з волоссям і без нього. Я думала, що єдине, що на мене будуть всі дивитись, ніхто там мене не розглядав, що
вона там без волосся. Ну, нічого такого не було. Ну, можна зробити висновок, що світ став більш гуманним. Так. Що всі вже зараз розуміють. Напевно, ще залежить від того, як ти несеш себе в світ, так і світ повертається до тебе. Скільки вже наразі пройдено хіміотерапії? Вже 6 хіміотаргетних терапій. Оперативне лікування вже пройдено. І далі потрібна ще таргетна терапія і променева. Як взагалі ти намагалася змотивувати себе, коли дізналась про хворобу? Ну, зрозуміло, що перші дні це для тебе було шокуюче. Так. Я на наступний день прокинулася і думаю, боже, такий страшний сон приснився. А потім розумію, та ну, це не сон. На жаль, не сон. Ну, нічого, я, знаєте, навіть, напевне, не очікувала від себе, що в мене така жага до життя буде. Що, можливо, давало тобі сили боротися з хворобою? Що є для чого жити. Ну, молода, ну, хочеться ще багато чого. Хочеться своє хобі більш розвинути в свою справу. Хочеться подорожувати, хочеться бачити своїх рідних. Ну, хочеться жити. Розкажи про хімію, як це відбувається і яке в тебе було самопочуття? Ну, що боліло, що турбувало? У мене було так, що я на якийсь день мені робили призначення, ти приходиш, тебе оглядає, перед цим ти здаєш всі необхідні аналізи, якщо аналізи задовільні, то тобі призначають день, тебе оглядає лікар, дивиться тебе, міряють температуру, тиск, якщо все нормі, то починають тебе капати. Далі тебе відпускають додому. Ти там не лежиш, нічого, і перші дні ти відчуваєш себе більш-менш нормально, є нудота. А ось далі, десь третього дня, в тебе з'являється слабкість, ломота в тілі, білі в суглобах, у м'язах. Ну, таке. Я для себе обрала двосторонню підшкірну мастектомію. Що це? Ну, це видалення молочної залози повністю. Ну, я одразу з реконструкції зробила, тому що, ну, важко для жінки, це так психологічно дуже важко зрозуміти, якщо повністю все приберуть. Ну, як ти? Зараз, ну, трохи болить, потрібно ходити в корсет, ну, в спеціальному корсеті 3 місяці. Як твоє хобі стимулювало тебе? Я люблю виготовляти різні солодощі, мені це дуже подобається. Це коли я щось роблю, мозок відключається повністю. Я ні про що не думаю, я зайнята своєю справою. Допомагала. Багато людей в мене робили замовлення, щоб мені допомогти з коштами, щоб мені було легше там, на лікування збирати. Але так, була вже така слабкість, тому вже пізніше я не могла вже нічого. Ну, тобто я просто перестала брати замовлення за станом свого здоров'я. Але так, ну дуже хочеться, аж руки чешуться, коли так відновлюсь, щоб знову працювати. А як давно в тебе це хобі? Ну, це як твоя робота, правильно, була основна? Ні, в мене є основна робота. Хто я ти? Я медичною сестрою працюю. Ага, медичною сестрою. Хобі, ну, це так, просто був додатковий заробіток. Слабкий зараз після операції, важко, ну, не можна фізичних ніяких навантажень поки що. Коли ти збирала гроші на лікування в інтернеті, ти розповідала про те, що деякі не вірили. Коли ми з родиною зрозуміли, що, ну, дуже велика сума потрібна, і важко це буде самостійно, ну, якось потрібна допомога. І вирішили спробувати в інтернеті. І коли ми виставили цей пост, то багато, да, телефонували знайомі, питали на шахраї, бо це було для всіх неочікувано. Коли просили допомоги в деяких там блогерів, то теж, ну, люди бояться, що це шахраї, тому з цього, напевне, і почався такий мій міні-блог, що я показувала, як проходить моє лікування, щоб люди не думали, що це там зібрали кошти та все десь здриснули. Ну і давай трошечки про таку позитивну сторінку. Це твій блог в інстаграмі. Ти там показуєш себе, ну, такою дуже позитивною. Ти розповідаєш про те, як йде твоє лікування, що пройшло, що чекає. Розкажи, як ти загалом ось вирішила вести свій інстаграм? Воно мотивує і тебе,
і тих, кому це ти показуєш, що потрібно жити і не буде, не можна нічого відкладати на завтра, бо завтра може щось таке трапити, що тобі вже буде там не до цього. Ну, дуже ти показуєш, який ти є, які в тебе є, відбуваються зміни, що ці зміни, вони не критичні, що все можна подолати, можна прийняти себе в тому стані, в якому ти є, і не потрібно цього боятися, ховатися. Не завжди є бажання, не завжди є час на це, але так намагаюсь частіше показувати, що я тут, як там моє лікування, як мій настрій, як мій стан. Загалом, які в тебе плани? Плани? Хочу своє хобі перетворити не в хобі, а в основну роботу. Хочу свою маленьку кондитерську. На лікування 26-річна Вікторія разом з родиною вже витратила близько 1 мільйон гривень. Хвороба не прогресує, втім лікування продовжується. На ліки та хіміотаргетні терапії дівчині необхідно ще 800 тисяч гривень. Допомогти їй подолати рак можна за реквізитами, вказаними на екрані. Thank you.